Ніше про оперативну ситуацію, а також принагідно і про очікування за підсумками 12-го Рамштайну будемо зараз говорити з Сергієм Кузаном, головою Українського центру безпеки та співпраці. Він вже долучився до нашого ефіру. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ситуацію на фронті, особливо з урахуванням останніх переміщень військ в районі Бахмута? То, безперечно, треба зауважити, що Бахмут залишається, Бахмут і загалом Донецький напрям залишаються найгарячішим напрямком. Тобто Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка і всі прилеглі території. Але в той же час ми бачимо, як наші сили оборони беруть все ж таки ворога в районі Бахмута в оперативне напівоточення. Тобто за нами все ж таки панівні висоти навколо Бахмута, а там перепад висоти, тобто сягає і там 150-200 метрів. Бахмут сам знаходиться в низовині. І отже, до речі, показовими є приклад бійців Вагнера, які, мовляв, так заявили, що вони Бахмут взяли і тепер мають намір просто-напросто піти звідти. Тобто це означає, що ну, фактично вони розуміють, що втримати їм цю територію не вдасться. І, звичайно ж, вони не хочуть попадати під вогонь артилерії Збройних сил України, яка буде, звичайно ж, розташована на ось цих панівних висотах, що оточують Бахмут з півночі, з заходу, це Часів Яр, і зі сходу. Угу. Як українські військові, якщо дозволити таке питання, на вашу думку, можуть скористатися своїми останніми успіхами на фронті для подальших операцій? Ну і який, на вашу думку, може бути наступний крок? Тут треба сказати, що наші військові розвивають успіх одразу на кількох напрямках. І, до речі, те, що ми бачимо в районі Бахмута, це є класичний приклад контратаки. Коли ворог в результаті свого наступу, в результаті, скажімо так, неуспішного наступу, тому що все ж таки сам по собі Бахмут не має цінності. Тобто Бахмут разом з прилеглими територіями, от, власне кажучи, це та мета, яку ставив собі ворог. Він цієї мети не досяг. І наразі якраз на плечах, от саме ворог, який не встиг закріпитися і не встиг окопатися, тобто приготуватися до оборони, наразі наші сили оборони вибивають його із, ну, власне, із тих і щойно зайнятих позицій. І там озвучувалась цифра близько 20 квадратних кілометрів, вже звільнено. Так, для ділянки фронту, для всієї протяжності фронту, це невелика цифра. Але конкретно для цього району, тобто там, який просто насичений, перенасичений військами, це неймовірне просування наших сил оборони, і ворог це чудово бачить, чудово розуміє, і тому, власне кажучи, ще намагається наступати. Тобто він ще кидає нових мобілізованих, то як, власне, як гарматне м'ясо, щоб хоч якось втримати, от відтягнути той час, коли наші сили оборони перейдуть до більш рішучих таких контрнаступальних дій. Ну, а що стосується півдня, то тут ситуація незмінна, ворог продовжує бути в обороні. І якраз наші збройні сили готують, формують, скажімо так, поле бою оцими високоточними ударами. Зокрема, ми бачили прильоти і в Маріуполі, і в Мелітополі, в Бердянську. Тобто, що це означає? Що під час майбутніх проривів якраз наших втрат буде менше, тому що якраз оці ось командні центри, логістичні центри, склади боєприпасів ворога, вони будуть знищені нашими ударами на півдні. Угу. Ну, я керівника Центру безпеки та співпраці запитаю вас, який, на вашу думку, вплив на бойові операції, особливо останні, мають постачання зброї зі США та інших партнерів? Та це, звичайно ж, безперечно, це є вирішальний вплив, тому що не секрет, ми залежні від західної зброї, і найголовніше те, що все ж таки позиція України була твердою протягом всіх етапів перемовин, тобто всі засідання Рамштайну, починаючи з 8-го засідання з початку цього року, позиція української делегації на чолі з міністром Резніковим залишалась незмінним. Нам потрібна авіація. Нам потрібна далекобійна ракета. Тільки в такому випадку наш майбутній наступ буде успішним. Ну, так точно так само ми бачили і заяву президента, коли перед засіданням Великої Сімки
Ну, ми можемо пригадати, як тоді нагніталось це інформаційне поле, що, мовляв, давайте швидше, швидше переходьте до того очікуваного контрнаступу, де президент досить чітко сказав, що ні, нам треба буде почекати, тобто очевидно, що вся номенклатура озброєнь іще не дійшла. І ось після того, як вже в достатніх об'ємах ми почали отримувати далекобійну ракету Storm Shadow, в інші види озброєння, ось тоді вже, власне кажучи, фронт почав рухатися, і це відчули на собі і, до речі, і рашисти. Вони, звичайно ж, почали вкидати різні там фейки і проводити різноманітні інформаційно-психологічні операції. Але це не впливає на стан війська. Головне, що резерви наші збережені, вони укомплектовані західним озброєнням. І вже сьогодні росіяни бачать, що по якості озброєння все ж таки вони програють. Угу. Пане Сергію, можливо, я помиляюся, але маю інформацію, що зараз ви на з'їзді Європейського конгресу українців. А якщо так, то які питання розглядаються на цій зустрічі і на які результати, можливо, нам варто очікувати? Так, зараз у Берліні проходить черговий з'їзд Європейського конгресу українців. Делегати з понад 20 європейських країн тут представлені. І основне питання, звичайно ж, війна, наша російсько-українська війна. Зокрема, якраз всі без виключення відзначають активізацію росіян на Заході. Росіяни усіляко задіюють свою агентуру для того, щоб хоч якось повпливати на військово-політичне керівництво України, на наших західних партнерів, з тим, щоб зупинити війну, принаймні на час, хоча б призупинити на кілька місяців і збити наш наступальний потенціал. Отже, от власне виявлення такої російської агентури, боротьба з нею, акцентування урядів західних країн на таких російських впливах. От, власне кажучи, це одне з ключових питань, яке турбує всі, безперечно, українські організації Європи та світу. Оскільки, звісно ж, по Європі піднімається питання якраз і соціальних виплат, і підвищення загалом здорожчання рівня життя. Але всім абсолютно зрозуміло, що все це стається внаслідок агресивної війни Російської Федерації. Вона ж розв'язана не лише проти України, а й в цілому проти Європи. Отже, подолати такі російські впливи в економіці, в інформаційній сфері, в політиці – це наше спільне завдання. І якраз мотором, рушієм по таких процесів мають бути, безперечно, українські громади. Якщо ми вже торкнулися теми міжнародних зібрань, то поговоримо про Рамштайн. От як ви оцінюєте результати останньої зустрічі в цьому форматі? Чи були вони продуктивними з нашої точки зору української? Так, от нарешті ми отримали запевнення вже не лише від української делегації під час попередніх Рамштайнів, а вже і, власне кажучи, від очільників, і там міністра Остіна, і пана Міллі, і інших учасників, що так, ми вже маємо тверду коаліцію, так само за аналогією із танковою коаліцією, ми маємо нашу літакову льотну коаліцію. Не всі країни Європи мають в своєму користуванні ці американські винищувачі, але ми розуміємо, що процес почався, і він буде, безперечно, просуватися. Є вже основні країни, тобто ми бачимо, що і Бельгія, і Нідерланди, і Данія – це якраз ті країни, які стануть базою для навчання наших пілотів. Але, безперечно, що ця коаліція, вона буде розростатися. Процес не швидкий, але ми отримаємо всі потрібні літаки, і ми отримаємо, найголовніше, висококласних пілотів, які нічим не будуть поступатися ані американським, ані будь-яким іншим європейським. Я думаю, що ось в цьому і полягає наша найголовніша заслуга нашого якраз військово-політичного керівництва, яке не сходило із своїх позицій. І попри запевнення на всіх минулих Рамштайнах, що ні, Україна ніколи не може отримати літаків, літаки – це надто складно, надто дорого. До речі, так само ми бачимо запевнення, зараз таку саму риторику і в пана Міллі, що, мовляв, там кілька десятків літаків – це надто дорого. Але я впевнений, що ми отримаємо
і десятки, і сотні таких літаків. Нам треба набратися терпіння і бути, звичайно ж, стійкими і єдиними в цьому прагненні. Угу. Ну і буквально півхвилинки у нас залишається, але що з навчанням пілотів? Як швидко ми зможемо отримати наших фахівців? Так, навчання – це також процес, і потрібно підготувати і відповідні кошти, і відповідно льотну інфраструктуру. Вже триває аналіз по країнам, власне, тому що тут потрібна достатня кількість якраз навчальних літаків, і фактично вони нічим не відрізняються. Але найголовніше те, що про наших пілотів сказали союзники, що всі ці, скажімо так, роки, на які вони розраховували раніше, наші спеціалісти можуть осягнути всього за кілька місяців. Тобто, якщо говорити по строках, до кінця року ми отримуємо достатню кількість навчених пілотів. І от я думаю, що це найбільше досягнення. Пане Сергію, дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили. Я нагадаю, що на зв'язку був Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Я був радий вас бачити. Гарного вам дня. На все добре. На все добре.